На затишному тихому подвір'ї поблизу будинків номер 8 та 10 по вулиці Соціалістичній кілька днів тому виник конфлікт. Жителі протестували проти зведення гаражу поряд із дитячим майданчиком. Мешканці говорять, що вже колись у цьому місті намагалися розмістити гаражі. Але тоді у міськвиконкомі пообіцяли, що ніякого будівництва тут не буде. В 2008 году провели общее собрание, присутствовал архитектор города, присутствовал представитель горисполкома и решили, что проголосовали все и жители, все единогласно, что никаких гаражей здесь нельзя строить. На следующий год нам поставили очень хорошую детскую площадку, прекрасную. По истечению 3 лет объявился господин и говорит, у меня документ есть на строительство, отведена мне земля на строительство этого гаража. Намагалися сусіди і домовитися з ініціатором будівництва, аби той відступив трохи осторонь та не заважав дітям на майданчику. То на уступки не йде. Предлагали рядом вот, з існуючим гаражом, щоб він сюди, щоб він виїжджав і не зацепляв дитячу горку. Діти, щоб з'їжджали не йому під колеса, а як положено. А він би виїжджав собі свободно. Він сказав, що дуже дорого стоїть спилити 3 ореха. Під час нашої розмови з сусідами прийшли і підрядники, які рили котлован під фундамент. Відповідати на наші питання вони не захотіли, натомість дали номер замовника. Ми відразу зателефонували і невдовзі прямо до нашої телекомпанії власник будівництва прийшов особисто. Говорити на камеру чоловік відмовився, але надав нам всю відповідну документацію. Ще у 2008 році він отримав державний акт на право власності на цю земельну ділянку. Як виявилося, документально тут все правильно. Законність дій господаря гаражу підтвердили нам і у відділі Держкомзему. На законних основаннях отримав державний акт на право приватної власності на земельну ділянку під будівництво та забудову індивідуального гаражу у 2008 році. Ну, так сложилися обставини, що в 2010 році, по моїм даним, там була розміщена дитяча площадка. Звісно, вона була розміщена без проєкту організації території. Без наличия каких-либо документов. Как бы это было, знаете, наверное, на уровне каких-то меценатов, спонсоров, там, каких-то в общем, благотворительных действий, была построена эта детская площадка. На розташування дитячого майданчика у цьому місці немає жодних документів. Крім того, гойдалки, каруселі та спорткомплекс розкидані один від одного на великій відстані. Державний акт його не відміниш. Це державний документ, встановленого образця, який був получен в законному порядку. Проще і швидше це було зробити на рівні депутатів, які курують цю територію. Тобто звернутися до них і попытатися вирішити цю проблему. Ну і тими ж усиллями тих же самих жителів. Тобто перенести це оборудовання, викопати, забетонувати його чуть немного в інше місце, і как бы, ситуація та розрішиться. Яким чином конфлікт буде вичерпано, вирішувати доведеться його учасникам.